Автомобіль і мобільний телефон навіть за звучанням схожі. Мобільний є у кожного водія, і ЧПУ намагається розібратись, чи безпечно розмовляти по телефону за кермом. Не тримає рядність, починає бігати по полосам, замедляться. Смотриш, а він просто спілкується по телефону. Зайнята апаратом рука – півбіди. Водій інстинктивно відводить погляд від дороги, щоб побачити, хто дзвонить. Джонатан! Зчитування інформації з дисплею забирає щонайменше секунду. Щоб відшукати контакт і зателефонувати, потрібно не менше 3 секунд, а прочитати повідомлення – 10. Ці секунди можуть стати вирішальними. Ця аварія сталася на вулиці Радунській. Чоловік не помітив припаркований автомобіль. Дзвонив, підняв мобілку, потім глаза на середі, посереді дороги. Я тормозив, а там люди. Я не знав, куди вбігати мені. Біля авто були 2 чоловіків. Один помер на місці. Лучше не совершать дзвонки, когда вы едете. Но ответить на звонок, в крайнем случае, это проще. И такие устройства, как Bluetooth, они в этом плане очень могут быть полезными. Натиснув кнопку і розмовляєш. Так зручно і безпечно. Головне, що не потрібно – відводити погляд від дороги. Проте не все так чудово. Виявляється, біда не в самому телефоні, а в розмовах. Особливість роботи людського мозку состоїть в тому, що в одну єдиницю часу він може обрабатывать тільки одну мисль, аналізувати тільки один процес. Тобто ми либо бачимо, либо слышим. Фахівці стверджують, водій, що розмовляє по телефону, робить ті ж помилки, що й людина, яка добряче на підпитку. Як перемикається мозок людини, легко перевірити у побуті. Либо ви внимательно слушаєте музику, но тоді ви не воспринимаєте то, що ви читаєте. Либо же наоборот, ви воспринимаєте то, що ви читаєте, но музика служить для вас просто фоном. Водіям під час руху варто утримуватись від телефонних балачок взагалі. Особливо, якщо розмова обіцяє бути емоційною. ЧПУ радить. Якщо розмова невідкладна, припаркуйтесь. За 20 секунд на тому кінці слухавки нічого не станеться, а вас дочекаються вдома цілим і неушкодженим.